бійка між учнем педколеджу та військового ліцею – з'ясування особистих стосунків, а не конфлікт двох закладів. Такі висновки обласної комісії. Про це повідомила начальник відділу обласного департаменту Олена Ухань. За її словами, домовилися між собою й батьки. Обидва учні повинні понести покарання. Тільки той учень, що у військовому ліцеї, він вже відрахований на даний момент, а той учень, що який перебуває у лікарні, швидше за все буде відрахований пізніше, коли він закінчить лікування. Подаючні працівники отримали догани, зокрема, завідуюча ліцею «Політ» і заступник директора військового ліцею з виховної роботи, вони отримали догани. Тиждень тому побився вихованець військового ліцею та студент педагогічного коледжу. Студент перебуває в лікарні. У хлопця струс мозку та перелом вилиці. Сварка виникла на території коледжу. За словами колишнього випускника та брата побитого Артема Кучерова, конфлікт між курсантами та учнями триває давно. Була ця проблема ще тоді, але тоді це все замінали і ізб'єнні прям. В учебном заведении не было. Все решалось или на курилке, или где-то за территорией неподалеку от лицея. В сам момент драки он объясняет, был разговор, дальше ничего не помню. Его остановили в переходе и якобы поговорили. Выяснить отношения. Выяснить отношения. Директор педколеджу та начальник військового ліцею бійку назвали поодиноким випадком. Кажуть, нині конфлікт вичерпано. Ми забули, коли між собою виясняли відносини вже. 80 чоловік, підіть і спитайте всіх. Или батьки спитайте. Два года последних вообще не было такого. Це діти. І цей конфлікт не є показовим. І його роздувають батьки. Адвокат потерпілого Валерій Биков розповідає, за фактом умисного побиття відкрили кримінальну справу. Триває досудове розслідування. Я вважаю, що дійсно в стінах педагогічного коледжу під час навчального процесу відбувся злочин. Оце є факт. Там було хуліганство. Це сталося в першу чергу завдяки відсутності майстерності виховання. На території Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою немає бази, де курсанти можуть пройти курс загальноосвітньої школи. Тому кожен день вони ходять в Кременчуцький ліцей на навчання. Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.